У Києві у Протасовому Яру відкрили велопарк. Упродовж місяця для охочих до велопрогулянок діятимуть знижки. Нині у Протасовому велопарку облаштували 4 траси різних рівнів складності, готують ще одну з інтригуючою назвою «Чорну». До 22 липня велопарк працюватиме у тестовому режимі. Саме у цей період діятимуть знижки. До прикладу, квиток на 2 години коштуватиме 350 гривень замість 450. Квиток на 13 підйомів матиме ціну 400 гривень замість 500. Квиток на вхід передбачає доступ до всього парку у Протасовому Яру.